Цікаво було слухати ваш коментар, і я би зараз навіть поставив площину не чим українці повинні жертвувати, а в першу чергу, що українці повинні зробити. Бо ще, дякувати Богу, є трошки часу до опалювального сезону, і про те, що можуть бути проблеми з газом, ми також повідомлені дуже-дуже багато наперед. І тому мені здається, що от перше, що треба, це що треба мобілізувати, щоб ми в зиму пройшли спокійно, без жертв, можливо, з меншим дискомфортом, ніж ми мали попередні зими, але без такого, знаєте, якогось надриву. І мені здається, що от в цьому відношенні люди, які відповідають за енергетику і комунальну енергетику, мені здається, що все ж таки живуть сподіваннями, що прийде осінь, включать газ, і ми знову повернемося до старої схеми. Тобто от на рівні тому, що відповідає за підготовку до зими, тобто на рівні органів місцевого самоврядування, а навіть не них, не їх, а підприємств теплокомунальної енергетики, от більше таке, знаєте, підсвідоме очікування, що пронесе, газ включать, почнеться жовтень з депутатами і з мерами, знову будемо штурмувати НАК, вибивати нові ліміти. Вони ще не усвідомили, що вже нема чого вибивати, і вже треба робити кроки, які би компенсували. Тобто, от я дивився постанову Кабінету міністрів, яка розподіляє цей ресурс, який сьогодні є в державі. Уже на сьогоднішній день ми маємо мати, чим ми заповнюємо альтернативи, які не достають. Де буде мазут, де буде вугілля, де буде тверде паливо, де будуть відходи сільськогосподарського виробництва, але ми маємо цей баланс мати. Мені здається, що тут ще трошки спокій є. І тому я би сказав так, що кроки зроблені певні з боку уряду, і я не знаю, хочу наголосити ще раз, бо дуже цікава постанова, яка вийшла, 293-я, це щодо компенсації за тепло, яке генерується без використання газу. Надзвичайно потужна, але вона знову ж таки може лишитися доброю постановою, якщо не будуть організаційні кроки зробити. Ми про альтернативи далі поговоримо.